наші речі трапляються поряд із нами. Ну, ребенок просто, виходить, от как бы кусок м'яса. Жорстокість. І сидить, смотрить, як собака ребенка доїдає. Безкарність. Да это не зверьё, это хуже. Корупція. Я не знаю, кому вона стала на дорозі. Шукаючи захисту, ми знаходимо беззаконня. Це, мабуть, не забудеться, мені з цим жити всю життя. Над глазом так все оборвано, кость вижу. Ні, я не буду. Я не хочу. Здається, це глухий кут. Але вихід існує. У нас тут налетели корреспонденти, а тут взяли за горло і все на світі. Скільки вам заплатили за те, що ви зробили цей документ? За чиєю широкою спиною сидиш? Хто тебе покриває? Ви теж покриваєте судді, який освободив убійство? Максим, дитя, що ви закрились? Ми доведемо, що справедливість – не пустий звук. Вас не знімаєте? Знімають мене. Я сказала, я не буду знімати. Тихо, скажу, не підляє. Я Александр Пабат. Год назад я потерял зрение и первое время не понимал, как и, главное, зачем жить дальше. Пока не осознал, что мой опыт и знания могут помочь другим людям побороть свою беду. Добрый вечер. У Свердловську на Луганщині бойовий пес атакував трирічну дитину. Просто на очах у матері, у під'їзді житлового будинку. Дитина ледь не загинула. Але господарі собаки і далі випускають свого звіра без намордника та повідця. Вони не понесли жодного покарання і не дали ані копійки на лікування трирічної дівчинки. Бойцовський пес – середошка оружия, тільки менш управляємо. Випускати таких собак без намордника – це преступлення. А багато владельці випускають їх навіть без поводка. Нападіння на людей – десятки. Чому? Потому что виновные остаются безнаказанными. Найти и наказать виновных мы хотим в Свердловске. Ребята уже на месте. Мы договорились встретиться с мамой пострадавшей девочки возле подъезда, где все случилось. Она до сих пор подходит к месту трагедии со страхом. Боже, да я вообще сюда ходить не хочу. Дитя у меня в эту сторону боится вообще поворачиваться теперь. Того дня нічого не відчувало біди. Молода мама разом із трирічною донькою пішла до розважального центру. Там зустріла подружку-сусідку, яка і запросила до себе в гості. Компанія зайшла в парадне та викликала ліфт. Ліфт відкрився. От та, от я держу, Оля стоїть, да, Сашка там десь підіймається. Ліфт відкрився, кинувся, я бачу бубон і одразу закривати. Ну, я вже не встигла. З ліфта вискочив стефордширський тер'єр. І миттю вчепився в обличчя маленької дівчинки. Мала, я хотіла повернутися, раз щеку попала. Якщо б в ліцю, то воно б ліцю б видернуло. На допомогу кинулась подружка Ксенії. Ольга щосили вдарила собаку каблуком у бік, і звір відпустив здобич. Скривавлену Аню мати підхопила на руки. Весь пуховик у мене був, я вся була в крові. І мала я була вся в крові. Побіжала ж домой, хотіла обрабатувати. От это, поки мені дзвонили скоро, я вже в під'їзд к себе забігав, у нас поярче, я вже увидела, так тут держу, ліфт визиваю, держу, а вже вижу зубики. І я вже спустилася, сиділа, ждала скоро. Поки жінки виривали дитину з пащі звіра, 19-річний господар собаки просто стояв поруч, чекав, коли завершиться бійня. Потім підхопив повідця і пішов вигулювати домашнього улюбленця. Ну, він не остановився, ні. Ні, він, виходить, не спросив, що відбувається. Ні, ми заорали всі, кров, от це от все. Встав, пішов, і все. Стаффордширський тер'єр – серйозна собака. Ця бойцовська порода генетично склонна до агресії. Во всіх справочниках пише, що собака виведена спеціально для боїв. Тому виховувати її непросто. Нужно все время контролировать ее агрессию. Такая собака может подчиниться хозяину, который воспитывает ее с самого детства. При этом нужно обладать специальными знаниями. Что-то я сомневаюсь, чтобы 19-летний парень с этим справился. Судя по рассказу соседей, такими знаниями не обладал ни парень, ни его родители, которые выгуливали собаку без намордника, ну а иногда и без поводка. Без намордника, конечно, была всегда собака. Говорила, как же замечания делала. Что говорила? Он не реагировал. Сказал, ничего не будет, пока беда не случилась. Сусіди в один голос кажуть, собака часто поводив себе агресивно, кидався на перехожих та дітей. Ти віддав дітю, віддав? Звісно. Ну і як ти думаєш, що йому треба робити? Тому хазяїну. Якби з моїм би внуком случилось таке. Угу.
Я по-другому поступлю. Так. Та так. Ну как? Ти йому прибіг би нахер би. На вулиці назрівав самосуд. Ти його вбити треба. Я їй говорив тоді, що його вбити треба, ту собаку. Але мати постраждалої дівчинки вирішила вчинити по закону. І того ж вечора звернулась до міліції. Написала заяву, але минали дні, а слідство так і не починалося. Поїхала в міліцію і говорить, хто ділом зайнявся, типу, подалі. А у них началося, ну не знаем, то все, оно где-то есть, но на кого оно, кто его должен вести, ну никто не знает, типа вам потом скажут. Но они обязаны были открыть уголовное производство. Как минимум статья 128, нанесение тяжких телесных по неосторожности. Карается сроком лишения свободы до 2 лет. Производство открыли, но только после вмешательства журналистов. Після цього минуло ще 4 місяці. Розслідування не рухалось. Так, нашел документы. Тут даже и подозрений нет, против кого выдвигать обвинение. По уголовному делу не сделано ничего. Поищи телефон следователя. Может, в милиции. Але до слідчої так просто не потрапиш. У міському відділі міліції, як у касті, спочатку треба пройти випробування у вигляді зустрічі з офіцером прес-служби. Ну, пожалуйста, не надо мене знімати. Ну, ми взрослі люди, я дам коментарі, є тайна слідства якісь. Отже, фахівець із зв'язків з мас-медіа встановлювати ці зв'язки категорично відмовляється. Відсилає нас до начальника прес-служби і обіцяє організувати коментар за 2-3 дні. Так а чого нам чекати? Ми прямо зараз наберемо начальника обласної прес-служби МВД. Татьяна Александровна? Да. Добрый день, это вас беспокоит телеканал ИСТВ, программа «Четвертая башня», Станислав Мельничук, репортер программы. А мы хотим получить комментарий либо от начальника город-дела, либо от следователя. Ага, хорошо, я понял вашу позицию. Спасибо большое, до свидания. Ну, значит, комментарий. Да, комментарий будете давать вы. Отже, и начальниця пресс-службы области не налаштована на розмову и віддає пас назад на пресс-офицера. Та відбивається загальними фразами. По данному факту было открыто уголовное производство. Были назначены и получены результаты экспертиз. И установлены и опрошены по данному факту все свидетели. Решается вопрос о принятии решения согласно действующего законодательства. А по какой статье было начато уголовное производство? Всю эту информацию может предоставить следователь, и поэтому там как свои нюансы работы следствия. Больше ничего, никаких комментариев я обширнее дать не могу. Что, извините, по какому... спасибо. Да нет, это вы... не ответ, поймите. Мы на сегодняшний момент мы не понимаем. Я могла вам предоставить, я вам сказала. Послушайте, больше... у вас есть дети? У меня есть дети, и поэтому у меня есть работа. Я вам говорю то, что пока возможно предоставить следствие. Пресс-секретарь або просто некомпетентна. Ребенок остался инвалидом. 3-летняя девочка на всю жизнь. Если бы собака ее загнала, вы еще одну жертву я хотите? Я вам дала комментарии, которые... Это не комментарий из-за этого пса. Да послушайте, ну как это до свидания? Ну... Або ж їй заборонили говорити по цій, здавалося б, абсолютно простій і прозорій справі. Так, ну, я сейчас не понимаю этого. Вы даже не можете сказать, по какой, даже статью не можете назвать уголовного производства. По какой статье открыто уголовное производство? Можно было вам предоставить. Спасибо большое. Статью вы не можете назвать, по какой иначе открыто уголовное производство? Я понял, почему она так неразговорчива. В деле фигурируют результаты экспертизы, по которым травмы девочки квалифицированы как легкие телесные. Как легкие? Я так понял, что на лице девочки не осталось живого места. Поверьте, рубцы от укуса выглядят ужасно. Даже врачи были в шоке, когда Анюту привезли в больницу. Уже увидела кровь, все, и она, мама, руки каки, она все в крови. Увидела вот так вот. Вот. Разрыв такой, тут все вот так, розочка вот торчала. Я ще не настільки бачив, не настільки думав, що там аж на 2 частини. З автомобіля швидкої дівчинка потрапила на хірургічний стіл. Операція тривала 2 години, а потім у дитини не витримало серце. І от під стінами от тут сиділи ми, молились, от тут кричали, а потім, коли в реанімацію перевели, я ж зайшла за ними слідом, і я бачу, що от її вставляють, що ну, дихання, пішла робота. И ей дышать надо, и у нее здесь все вот это, все в крови. И она задохнулась, получается, остановилось дыхание. И ей вот это, я помню, ее вот так вот подрывают. Вот представляете, маленькое такое тельце твое.
Після реанімації та лікування маленька Гануся залишилась із страшними шрамами на обличчі. Їй потрібен курс реабілітації та пластичні операції. І це експертиза називає легким тілесним ушкодженням? Ксенія сказала мені ім'я експерта, його зовут Валерій Бабенко. Дуже хочу лично спросити, як же у нього рука піднялась написати таке заключення. От, жду тепер його підроботи. Чекати довелось недовго. Ну, здравствуйте, Валерій Вікторович. Юлія Вернігора, ICTV, програма «Четверта башня». Схоже, експерт, як і міліція, не налаштований на розмову. Доля трирічної дівчинки його не зачіпає. Валерій Вікторович, ми по вопросу Матюшенкової. Ви давали заключення о том, що ребенку нанесені легкі тілесні повреждення. Я хотіла б уточнити, чому именно так. Ну, потому что телесное повреждение устанавливается не потому, как мне хочется, или вам хочется, или ему хочется, а есть определенные правила. Невже ці правила дозволяють вважати легким ушкодженням понівечене обличчя дитини? Згідно з Кримінальним кодексом України, ознаки тяжкого тілесного ушкодження. Вот. Небезпека для життя, я це сказав, втрата будь-якого органа, душевна хвороба, розлад здоров'я, поєднаний зі стійкою втратою працездатності не менше, ніж на одну третину. Тобто експерт хоче сказати, що ніякої загрози життю трирічної дитини не було? Зупинка серця в розрахунок не береться? І душевної травми у неї немає? Професор, он ее посмотрел, у вас там еще сгустки крови, и глазики, и в ушки, говорит, там у вас все еще. У Свердловській районній лікарні ще довго не забудуть цю пацієнтку. Місцеві хірурги вперше за свою практику із шматочків збирали обличчя трирічної дитини. Ну, описати словами це достатньо тяжело, це потрібно бачити. Рване, обширне, укушені рани, лоскутне. Ну, якщо б собака продовжила своє діло, то, звісно, це могло закінчитися неізвісно взагалі чим. Лікар не приховує. Дитину треба рятувати від глибокої психологічної травми і вирішувати, що робити з рубцями на обличчі. Ні, ну як, зажити там не зажили. Рани зажили. Ну, тепер в місці ран є рубець, який в дальнейшем буде створювати вже свої проблеми з своїм наличием, що він є. Он посреди лица, шрам, конечно, он мешает жизни. Без пластичних операцій не обійтися. Але судмедексперт із холодним серцем оголошує свій вирок. Я не можу сказати, що вони обезображують лицо, не обезображують. Одному не подобається, другому не подобається. Ми встановлюємо тільки факт наличия рубцу. Висновок цього експерта про легкі тілесні практично позбавляє господаря собаки серйозної відповідальності. Тож агресивний пес і далі гулятиме вулицями Свердловська, нападаючи на інших. Для вашого подпись. Да. А самое главное, объясните мне, пожалуйста, почему здесь написано неизгладимое, здесь написано неизгладимое, а пишете вы, что у нее легкие телесные повреждения. Потому это шрамы, что... которые не уйдут никогда. Я что, против или что? Вы так это самое, не против, как будто я какой-то изверг или зверь. Интересно, а как бы этот эксперт заговорил, если бы речь шла о его дочке или внучке? Такое впечатление, что исход дела уже решен и не в пользу справедливости. Я же не просто так это все квалифицировал. Я ездил в Луганск, консультировался со своим начальством. И я спрашивал совета, что мне ставить. Отакої. Експерт починає зізнаватися, що не впевнений у своїх висновках. Підстраховується обласним начальством. От я призвожу впечатлення здравомислящого чоловіка. Ну, ні, ну не являюся там убогим каким-то там психбольним, или не являюсь, що от ви смотрите. Ну, так, на да он дурак, он ідіот просто. Ну, вопрос, для чого мені це треба? Валерій Бабенко запевняє, що під час експертизи на нього ніхто не тиснув. От мені залишилось тут 5 років, 7 років до пенсії, да? Я все бросил и ушел на пенсию. Ну, возможно, если бы это стоило какой-то там такой вот. Я не думаю, что хозяева собаки в состоянии такие деньги заплатить. Ты, я думаю, что у того гаишника не хватит, наверное, денег. Вот взять и перечеркнуть всю мою карьеру. Стоп! О каком это он гаишнике? О чем речь? Так, здесь очень неожиданный поворот. Оказывается, отец парня, который выгуливал Стафа, бывший сотрудник ГАИ. Ах, вот оно что. Но теперь все немного проясняется. И поведение милиции, и результаты экспертизы. Там... Папа, ГАИ, МРЭ, вот эта вот вся связь. Понятное дело, если еще с первых дней было понятно, что, что где и как крутится. Тепер зрозуміло, чому господарі небезпечного Стафа продовжують спокійнісінько випускати його без намордника. Я до сих пор с ними живу и встречаюсь с этой собакой.
Очень страшно. Вот ребенок мой в школу ходит и боится заходить. Я спускаюсь за ним, потому что он боится заходить в двери, в лифт. Так, я нашел еще одно упоминание об этом Стаффордшире. Оказывается, он и раньше нападал на детей. Только в прошлый раз отцу ребенка удалось отбить его у собаки. Ребенок отделался легким испугом. Но дело все равно тогда спустили на тормозах. Отец ребенка не захотел связываться с хозяевами собаки. Они порасходились, да и все. Как вы думаете, почему она вот так ничем не закончилась? Отец ребенка того, он водитель. И он боится вот этого вот, что перекроют все пути. Да, в таком маленьком городке сотрудник ГАИ большой человек. Не удивлюсь, если по их логике трехлетний ребенок сам напал на Стафа. Лови мобильные хозяйки этого зверя. Отлично. Да. Ольга, меня зовут Станислав, я журналист телеканала ICTV, программа «Четвертая башня». Уже снимали, уже я рассказывала. В одну сторону только было все это показано и... Господарка відмовляється від зустрічі. Каже, що після трагедії з дитиною вони виїхали з будинку. Ми нікого вже не троє, ми вже там почти вже не живемо, ми вже... Бросаємо все, лиш би вже оставили в покої. Однак сусіди кажуть геть протилежне. Я до сих пор з ними живу і зустрічаюсь з цією собакою. Я, кажется, знаю, чому наші хазяїва так не хочуть розставатися зі своїм питомцем. У нашого Стафа нету паспорта, але є родословна. Собака племінна, щенки від неї стоять від 400 доларів. Звісно ж, ніяких налогів. От послухайте, що говорить їх коллега по цеху. Ну, понимаете, тут в городе собачников не так уж и много, а тем более тех, кто занимается стафами. Мы все друг друга знаем. Честно, потомство от их собаки одно из лучших по бойцовским качествам. И к тому же это стабильный доход, требующий минимальных вложений. Ну и член семьи. Вам понять, конечно, трудно. Жалко девочку, конечно, но я бы свою собаку тоже не дал бы себе. От і родина постраждалої дівчинки пригадує, що одразу після нападу собаки її власниця майже погодилась позбутися агресивного Стафа. Та потім забула про обіцянку. А у неї щенки у собаки. Вона ще мені говорить, ну, треба буде усипіти, ну, усипім, пусть уже там дві тижні докормить щенків. В итоге їм потім вже перехотілося усипляти. І так, бойцовський пес принадлежить бывшому работнику ГАІ. В небольшом городке его все побаиваются, и потому никто в одиночку не спорит с тем, что агрессивный Став бегает без намордника. Даже после трагедии с девочкой хозяева стоят за свою собаку горой, потому что это источник заработка. Дорогие щенки! Ксения пыталась объединить соседей и составить коллективную жалобу. Ксения обошла всех соседей у будинку. Они сначала подумали, что она собирает гроши на лечение. Я когда заходила, они: «Ой, да здравствуйте, денежку я сейчас дам». Я говорю: «Нет, я не за денежку». Я говорю: «Вы мне скажите, нужна ли ваша вот эта собака ваша в вашем подъезде, чтобы она находилась с вами?» Говорит: «Нет, у нас тоже детки, у нас внучки. Я не представляю, не дай Бог с моим ребенком». Говорит: «Это так страшно». Колективну скаргу підписали майже всі мешканці двору. Але в міліції знову жодної реакції. Я отдала жалобу в міліцію, в прокуратуру і депутату городскому. Ну, все эти письма, они вернулись следователю. Что говорить, если папа там милиционер? Вже з новими документами репортери повертаються в міліцію. Але тут на вході чатує давня знайома. І знову здравствуйте. Я хочу понимать, насколько реально то, что милиция либо с нашей помощью, либо с какой-то другой помощью устранит угрозу для жизни жителей дома. Хорошо, да, пусть какие-то меры. Обращаются. Так уже обратились с коллективной жалобой. Хорошо, я вам дополнительно сообщу, какие конкретные действия милиции, которые касаются заявления коллективной жалобы. Вона знущається? Колективна скарга на розгляді вже більше місяця. За цей час Стаф-тер'єр міг ще кілька разів на когось напасти. В заключенні від врача было то, что собака нормальная, нет у нее никаких каких-то заболеваний или бешенства. Так вот что, кроме экспертизы про легкие телесные, они еще и ветеринарной службой прикрылись. Понятно, надо сесть к этим ветеринарам. У ветслужбе выплывают новые, цікаві подробиці. На момент покуса мы эту собаку видели. После этого карантин, она у нас не проходила. Хозяин отказался ее нам. Я понял, давать. Вы знали, что вы потом ее проверяли, нет. Никто ничего нет. Не говорит. З'ясовується, що і обстеження собаки було формальним. Зробили лише аналіз на сказ і все. У вас документація, що на клінічно здорова? Воно наблюдалось. Где? Ви ж к
Когда произошел покус ребенка и обратились к нам, мы, привозите животное, мы разместим его в изоляторе. Хозяин категорически отказался это делать. Ветеринарний лікар розводить руками. Він не має важелів впливу на подібні ситуації, але вважає, що саме господар несе відповідальність за поведінку собаки. Однозначно, этому человеку со стороны общества должны быть предъявлены требования по изоляции данного животного. Человек не реагирует. До каких пор мы будем брать на себя, скажем так, орехи, промахи наших граждан. Человек воспитал ублюдка, собаку убил. Изволь убрать этого ублюдка. Это твоя собственность. В общем, все ни при чем. И судмедэксперт, и ветеринар. Только ребенок покалечен, а собака до сих пор по улицам гуляет. Тут без прокуратуры не обойтись. Я уже тут. Прокурор города будет с минуты на минуту. Я все-таки еще раз поговорю с хозяйкой, может, достучусь до нее. Спочатку господарка собаки Ольга Астахова знову відмовляється від зустрічі. Я понимаю, но поймите тоже и меня, и не показать вас, но это как минимум, когда это выйдет на экраны, много вопросов будет, почему как бы хозяева собак прячутся. Ну, вы же не прячетесь, вы идете на диалог. Да я ничего не прячусь. Після тривалої розмови нам таки вдається переконати жінку прийти на зустріч. Согласилась на завтра. Я приготовлю для нее небольшой сюрприз. А вот и наш прокурор. На відміну від міліції, прокурор міста не став ховатись за спинами своїх підлеглих. Але від нас він вперше чує і про історію з дівчинкою, і про численні скарги та прохання ізолювати небезпечного звіра. Якщо громадяни, які проживають десь поблизу цієї собаки, звернуться до органів внутрішніх справ, то, опять же, в рамках цього ж кримінального провадження це питання буде вирішуватись. Справа в тому, що до органів міліції неодноразово зверталася і сама громадянка, і громадяни. Бездіяльність міліції прокурора відверто дивує, адже постраждала дитина. Ну, мабуть, якщо говорити про моє власне відношення, то вони негативні. Перед об'єктивами телекамер прокурор обіцяє взяти цю справу під особистий контроль. І навіть ізолювати пса. Мабуть, десь буде приймальник для собак, так званий, де утримується собака. Зробимо відповідні висновки і будемо приймати рішення про локалізацію. На відміну від міліції, він навіть називає конкретні терміни. 2 дні потрібно для того, щоб завершити розгляд цієї скарги. Первая победа. Прокурор Свердловска открывает отдельное производство по коллективной жалобе на хозяев собак. Так что недолго ей теперь осталось пугать мирных жителей. А что по первому производству? Процесс ускорился. Что ж, после похода в прокуратуру мы имеем хорошие козыри перед разговором с хозяйкой. Ее сын тогда в подъезде обязан был удержать Стафа и оказать ребенку первую помощь. Ничего этого он не сделал, и теперь ему грозит уголовная статья. Возможно, это сделает хозяев позговорчивее, и они сами уберут зверя и предложат ребенку помощь. Сейчас попробуем уговорить хозяйку собаки решить все вопросы, если, конечно, госпожа Астахова не передумает прийти. На счастье, Ольга Астахова, власниця Стафа, не передумала. Дивіться далі. Хто виправдовує напад собаки на 3-річну дитину? Коли я підбігала, перегар такий, ну, бахнула. Сожитель подруги був, взагалі готовий. Що скажуть в обличчя одна одній мати дитини та власниця собаки? Ти мене в цій ситуації будеш судити? Що ти хочеш від мене? Я нічого не хочу. Я хочу, щоб ти не брала от це. Та як змінить життя обох родин ця перша очна ставка? Пащі звіра. На Луганщині бійцівський пес напав на 3-річну дівчинку. Їй дишати треба, і у неї тут все в крові. У неї отак тут підриває. Тут, представляєте, маленьке таке тільце твоє. Дитині практично розірвало обличчя. Втім, судмедексперт визначив травми як легкі тілесні ушкодження. Я не можу сказати, що не обезображують лицо, не обезображують. Одному не подобається, другому не подобається. Мати малечі переконана, в міліції навмисно затягують розслідування, бо господар собаки сам правоохоронець. Там папа, ГАИ, МРЭ, вот эта вся связь. Больше ничего, никакие комментарии я
обширнее дать не могу. Извините, спасибо. Постраждала дитина не отримала на лікування ані копійки компенсації. А звір продовжує лякати інших мешканців будинку. Її вбити треба до собаки. Та що на це скаже власниця собаки? Ольга Астахова таки прийшла на зустріч із репортерами. Вона помітно нервує. Ой, як вам сказати... Жизнь перевернулась так, что мы здесь уже не живем. Из-за того, что, допустим, пусть живут спокойно, и я хочу жить спокойно. Потому что были угрозы по телефону, и расправа, и убьем, и машиной собьем, и сына завалим электрошоком, оглушим, руки-ноги поотрубываем. Жінка переконує, що у небезпеці нині не мешканці будинку, а саме її родина, бо боїться помсти. А полювання на неї відкрила Ксенія Матюшенкова, мати постраждалої дівчинки. Разнос такой, везде по сетям, мерзкая дрянь, мразь. Просто я не знаю, для чого це було все зроблено. Астахова переконує, що пропонувала допомогу, але Ксенія відмовилась. А свого улюбленця, став-тер'єра, вони вже максимально ізолювали від людей. І собаку тут, ну пройдіть вон, її почти не бачать, тому що ми її або ночі виводимо, в машину садимо, вигулювати вивозимо. Тому що я вже просто не знаю, як нам тут жити. Всіх цих ганів. Чекайте, але щойно власниця собаки казала, що їх родина тут більше не живе. Далі більше. Ольга запевняє, що це п'яна компанія спровокувала напад собаки. Дзвонок від сина. Ну, кричить: «Мам, виходи швидше на вулицю». Я кажу: «Що случилось? Ма, вони п'яні були, ма, вони п'яні були». Ось так кричить. Коли я підбігала, перегар такий, ну, бахнула ще там. Я ще та сама. Служитель подруги був взагалі готовий. Ну, взагалі. Так ребенок же готовий не був. Ребенок, я розумію, просто ось це все близько, ось цей запах алкоголя, і він почав так руками махати, пхатися в ліфт. Гвалт, вот этот вот, а дитё у него вот, ну, вот здесь. Да, друг на друга за глаза барышни говорили достаточно. Интересно, что они скажут друг другу в лицо? Очна ставка. Перевіраний спосіб з'ясувати правду. Привет. Смысла просто нет. Я опять п'яная, извини только. Ксенія чула все, що тільки наговорила Ольга, і просто закипіла. Говори, що я вру, що ми були п'яні. Це спеціально це все? Ні, це телевізіння, не спеціально. Да, ну я вижу. Ольга, я говорила всю правду. Ну, я говорила всю правду. А я вру, да? Я не знаю, ми бежали, що ти... У мене дитя окровавленное було, я біжала сюди, ви рознюхали, ми сочинили історію эту всю. Сразу міліції дали свою версію. Коли ми це придумували? Коли возле тебе стояли, чи сиділа я, ти возле нас стояла? Оль, ти хоч сама собі логіку іщеш? Суперечка просто на очах набирає обертів. А ти іщеш себе? Звісно, я собі іщу логіку. Я-то там була. Я-то собі не прикриваю задницю. А я собі теж... Я не слушаю, ми були п'яні там ніякі. Ти подошла к Мише, ти дзвонила. Які ви були? Ти мене в цій ситуації будеш судити? Що ти хочеш? Я нічого не хочу. Я хочу, щоб ти не брала от це. Не врала? Конечно. Не врала. Давайте вот без эмоций. Сейчас как бы конструктивный диалог должен состояться между вами, потому что в любом случае произошел инцидент. Пострадал прежде всего ребенок. Але схожі жінки нікого не чують. Ну как не надо? Ну как не надо? Какого разноса? Ну как не надо? Как не надо? Что я бросаю квартиру? Понимаешь? Я вообще уезжаю в другой город. А мы не бросаем. Дитя у меня живет у родителей. Ну я не знаю. Да ну давай. Я не знаю, что вообще? Что вообще? Зачем вот это вот все? Зачем? Ну так вот давайте теперь этот конфликт решим как минимум спокойно. Попробуем хотя бы попытаться друг друга услышать. Я уже никогда в жизни спокойно жить не буду. Никогда в жизни я спокойно жить не буду. Пристрасті сягають апогею. Здається, ось-ось гряне грім. І тут нерви у господарки собаки не витримують. Вам не понятно. Довгі місяці ці дві жінки не наважувались подивитись одна одній в очі. Не хотіли шукати виходу з проблеми, яка кардинально змінила життя обох і не дає жити далі. Вам не зрозуміти цього всього. Я тобі не зрозуміти, як воно мені. І що, попадала в такі ситуації, що кожен день, що ли, не що? Я таке ж дитю дам, мені там 40 років скоро буде. Репортери залишають жінок сам на сам. Можливо, саме зараз відбудеться їх перша щира розмова.
Лише за годину з під'їзду виходить Ксенія. Ксюш, ну до чого ви договорились? Ну, сьогодні, видите, самі видели. Спочатку вот этот вот женский базар, тыканье и все на свете, ну... Произошло это общение, которое должно было быть. Отже, вперше за 4 роки після трагедії ці дві жінки змогли поговорити і навіть намітили вихід з кризової ситуації. Мати дівчинки відкриє рахунок, на який власниця собаки щомісяця вноситиме гроші на лікування дитини. Агресивного собаку родина більше не випускатиме без намордника. Це головний результат. Судитися жінки більше не хочуть. Спасибо вам, конечно, что вы не безразличны к таким ситуациям. Вы помогаете людям, сближаете людей, как-то пытаетесь общий компромисс найти. Вот мне, например, сейчас как-то и на душе как-то легче. Ну, конечно, 1 ноября не вернешь. Тихо, все будет хорошо. Неожиданный финал. С одной стороны, хозяев собаки не отдали под суд, а с другой стороны, они таки наказаны осуждением соседей, знакомых, моральными страданиями. И теперь они сами предлагают помощь пострадавшей девочке. А это самое важное – искреннее раскаяние. К сожалению, подобного не скажешь о герое нашей другой истории. Она похожа, там тоже есть собака, но иногда люди оказываются значительно страшнее животных. В селі Піщенка на Дніпропетровщині жорстоко побили 25-річного хлопця. Олександр Щіпець на все життя залишився інвалідом. Але міліція палець об палець не вдарила, аби покарати винного. Ім'я його відоме, свідки є, але розслідування затягується вже рік. Тим часом родина хлопця витратила всі гроші і не має ані копійчини на термінову операцію. Моєму сину треба операцію робити, мої місяці. У нас нету таких денег, я уже не знаю, куда мне идти. Этот вопрос волнует каждого из нас. Безопасно ли выходить на улицу, если тебя там могут избить до полусмерти, а наказание никто не понесет? Кто подмазал местную милицию? И как помочь парню? Надеюсь, Юля уже выяснила первые подробности. Я уже на месте. Мама Саши Щипца ждет нас дома. Сын не может передвигаться самостоятельно, и поэтому теперь она вынуждена всегда быть вместе с ним. Мати Сашка ніколи не забуде той вечір. Вона чекала синів на святкову вечерю, планувала відзначити річницю весілля. Натомість отримала жахливий телефонний дзвінок. Одівайся, поїдемо в лікарню, Сашка в лікарні, в СРБ. Сашу побили. Коли Олена дісталась з лікарні, Сашко був на операційному столі. Гарантії, що він виживе, не давав ніхто. Шийна кістка увійшла в мозок. Вот получается у нас вот череп. Вот это розрізали отак. Вот, розрізали до самого уха. Вот такая дырка була. Вот така дырка була. Шух туди хотіш, кажу, і палець засовуй. Под дихательний апарат. Вот это он дышал через легкий, через этот. А с глазиком. А глаз у нас повністю зашитий. Друзі, які провели Сашка до лікарні, розповіли, що сталося. Їх компанія – два брати-щипці, їх друг Анатолій з дружиною та 4-річною дочкою повертали з річки. Раптом на вулиці на дитину кинувся собака. Ребенок почав пищати, ми теж почали відганяти хлопками. Вони вже майже відігнали собаку, коли з-за повороту до них кинувся її господар. І мене ударило, я так два шага отошов, я спрашиваю, за що? Може, зараз я вб'ю, зарежу цю собаку. Хазяїн пса ніби оскаженів. Сашка лежить лицом в землю, лежить. І Забара Олег б'є його. Криваву бійню зупинили сусіди, які збіглись на крики. Вони ж викликали швидку. Очнувся вже в скорій, я не мог зрозуміти, де я, що зі мною. Коли я бачу, Саня лежить на лежанці. Тим часом власник собаки спокійнісінько пішов додому, слідом за своїм неушкодженим собакою. То є здесь не пес напав на людей, а його хазяїн. Чуть не убив прохожих за свого любимця. Що ж там за собака така? Той тер'єр? Та ні, тут цілий волкодав. Хозяин! Здрасте! А с хозяином поговорить можно? А когда будет? Господаря Олега Забари наразі вдома немає, але його собаку нам вдається побачити.
Пес схожий на бійцівського. Сусіди про його власника говорять неохоче. І в усіх проблемах винуватять погані звички власника собаки. Ну, то він так до неї водки. Ага. От і все. Водка все. Все робить. Говорят, Забара був смертельно п'яний в той день, коли избил Сашу Щипца. Сашина мама приходила к нему. Забара самый последний вышел. Ну, Забара не вышел, а якась виползав. П'яний вже виползав. Отаке, от все. Там ворота так оперся, начав нецензурними словами. Я під'їхала, сразу один вопрос задала. Олег, що случилося? Що произошло? Ну, в ответ услышала нецензурні слова. При цьому жодного синця на Забарі не було видно. Хлопці, яких ледь не забив цей чолов'яга, навіть не встигли дати йому здачі. Странна ситуація. Хазяїн пса бойцовських кровей не тільки не держить його на поводке, но і сам нападає на прохожих. Безнаказанно калечить парня, держить всю округу в страхі. Но не можуть так боятися люди обычного п'яницю. Здесь есть еще какая-то причина. Здесь явно что-то не так. История, казалось бы, банальная, но по какой-то причине расследование затянулось на целый год. Иду в местный райотдел милиции. Здравствуйте. Здравствуйте. А можно нам пройти, Станислав Мельничук? Ну, холодно там. Пройти куда? Да вот хотя бы сюда. Прежде чем приехать, наверное, нужно было позвонить для того, чтобы можно было подготовить. У местной милиции говорить с нами не готовы. Мы рады вас видеть, но для этого нужно время. В чому время? Для того, щоб підготуватися. Згодом стає зрозуміло, до чого хотіли підготуватися правоохоронці. Виявляється, у них відразу дві справи про напад на Олександра Щипця. Одна порушена за заявою побитого, а інша – зі слів самого нападника. Ось версія подій Олега Забари. 50-річний мешканець села Піщанка повертався додому і по вулиці Робочій цього села зустрів троїх невідомих йому хлопців, які попросили закурити. Та під час, коли чоловік шукав цигарки, стали наносити йому удари. Отакої. Виходить, це не Забара напав на хлопців, а навпаки. А він просто дав здачу. Ну, кріпкий мужик, показався. За цією версією, Забара не просто міцний, а залізний. На нього напали троє, а у нього жодного синця. На нього взагалі нічого не було. Він був нормальний. Не було ні побитого, ні синяков, нічого. Натомість хлопців рідна мати впізнати не могла. Лицо, як пузир. Вот такой, все оплывше полностью, и глаза, все на свете, и нос, все, вот такой пузырь. На кровати вот такая трафареточка, там была имя, фамилия, отчество и год рождения. Вот единственное, что я глянула на трафаретку, фамилия, имя, отчество, все же моего сына. Я ж посмотрела, говорю, это не мой Саша, а медсестра говорит, нет, это ваш, говорит, сын. Та міліцію стан Сашка не цікавив, каже Олена Щепець. Розслідуючи напад на її сина, правоохоронці навіть не викликали на допит свідків. Ні Сережу не визивали, як говориться, ні Толіка, щоб, ну, посмотреть, як воно там було, як там удари, де тут Забара сидів, стояв. Вместе з тим, розслідування вже завершено і діло передано в суд. А все произошедшее записано со слов нападавшего. А он, в свою очередь, утверждает, что все травмы Саши Щипца от одного единственного удара. Просто потерпевший сам затылком ударился об асфальт. И все. Ну да, я помню. После того, как Забара мирно шел по улице, братья Щипец с 4-летним ребенком на него напали. Кстати, а что там с заявлением самого Забары? Милиция дело закрыла, видно, что в суде не смеялись. Криминальная справа по его заяве была закрыта. А чому была закрыта? Сейчас. Сейчас. Не наданий акт судово-медичного обстеження. В зв'язку з чим неможливо було встановити ступень тяжкості тілесних пошкоджень. Странно, що діло по заявленню Забари взагалі відкрили. Ну, якраз нічого странного. Я тут навел справочки. Олег Забара, бывший сотрудник милиции. Я думаю, у него остались старые связи. Что он ходит пьяный по селе и говорит, мне ничего не будет. Вот и выяснилось то, что не давало мне покоя. Забара из сотрудников органов. А там, говорят, бывших не бывает. Ну что ж, суд может доказать, что я не прав. А на когда назначено слушание? Первое заседание суда назначено на 17 марта. Если Забара осудят, то семья Щипца получит компенсацию. Ну, решение на этом заседании вряд ли примут, но там мы можем попытаться поймать Забару. На засідання суду чоловік, що напав на Сашка, дійсно прийшов. Але на спілкування він, звісно, не налаштований. Я Юлія Юрійовна,
журналистка телекомпании ICTV, программа «Четвертая башня». Я хотела бы с вами побеседовать по поводу... Адвокат сейчас приедет, я тебе разговариваю. С адвокатом? Конечно. Я с вами хотела поговорить. Я от вас хотела узнать, как это все происходило на самом деле. Олег Забара намагався уникнути відповідей. Та зрештою, тікати від камер йому нікуди. Суд ось-ось почнеться. Так ви дійсно один були? Я один, так. Да. Неужели вот так з одного удара так могло такое произойти? Ну, там даже удара не було. А что было? А что было? Может, не сам упал. Сам. Отже, Сашко сам упал. Лицо, как пузырь, вот такой, все оплывшее полностью, и глаза, все на свете, и нос, все, вот такой пузырь. Своєї провини чоловік не визнає. Как вы считаете? Сам, не вообще себе вини, сам я не чувствую за собой. Не чувствуете? Не чувствую, никак. Все, я сказал, я разговариваю не буду. Коли ж до суду приходить мати постраждалого хлопця, адвокат Забари починає вимагати зупинити зйомку. І ситуація стає ще більш напруженою. Ти навіть, якщо ти не боїшся, що ти не виноватий, чого ти ховаєшся, чого ти тікаєш? Врешті засідання суду починається. І триває лише кілька хвилин. Виявляється, повістку проігнорували експерти, які оцінювали травми Сашка. Засідання перенесли, а відчуття, що затягують спеціально. Я хотіла би поговорити об этом з рідною сестрою Забари. Потерпівша сторона заявляє о том, що ведеться умисне затягування діла, тому що ваш брат має отношение к органам внутрішніх дел, міліції. Когда-то в молодості він работал в 20 лет после армии в милиции он то ли в розыск, я не знаю. Это было так давно. Отже, сестра запевняє, що нині її брат не пов'язаний з органами. І твердить, що це він жертва. Іти на мирову родина Забари не збирається. Як і давати гроші на лікування хлопця. Рік тому, коли мешканця села Піщанка Сашка Щіпця по-звірячому побив Олег Забара, гроші на порятунок хлопця збирали всім селом. У місцевих крамницях встановили скриньки. Сам нападник не дав ні копійки. В магазині продавці йому говорили, і сусіди наші всі говорять, що Олег, як тобі не стидно? Ты хотя бы поехал этой семье, ты хотя бы оплатил лечение, чтобы сына хоть на ноги поднять. Нині хлопець не бачить на одне око. Ледь розмовляє і потребує термінової операції на головному мозку. Втім, Сашко дуже вірить, що видужає. Ну от зараз осталась тебе тільки одна операція, правильно? Так. І що далі після неї буде? На роботу піду. Женишся? Так. А какая у тебя жена будет? Умная жена. Одна така важлива операція. На неї потрібно 20 тисяч гривень. Очевидно, що рішення суду буде не скоро, а операція Саші Щипцу нужна вже зараз. Надо сельсовет потрясти. Средства на помощь, як правило, предусмотрені в бюджетах. Главное – направить їх по адресу. Здравствуйте, муж. Здравствуйте. Добрий день. Добрий день. Голова сільської ради Піщанки не був знайомий з Оленою раніше. І про біду з її сином чув лише від журналістів. Особиста зустріч і історія, почута з уст самої матері, схоже, не лишила місця байдужості. Після перемовин і роздумів шанс знайти гроші на лікування таки з'явився. Пишіть заяву. Прошу. Прошу. Предоставить мені матеріальну допомогу. Орієнтувальна стоїмость, ну, 1010, наверное, точно, да? 15 тисяч операція робиться. Вперше за рік у матері Сашка на обличчі з'явилась посмішка. Операція можлива. До жінки повернулась надія, що син встане на ноги. Все ти взяв? Чесно. Господь Бог, наверное, послав мені. Це Юлічка точно, що Господь Бог послав. Слышав мої молитви, що дитина нічому. Ні в чому перед Богом якась не перевинила. Я дуже сподіваюся, що ці гроші допоможуть Саші повернутися до нормальної життя. Так, але головне заставити Забару платити компенсацію. Не спіши. Слухання по ділу ще продовжуються, і вина Забара ще не доказана. Но надежда є. Такі, як Забара, повинні зрозуміти, що ніякі тили в міліції не допоможуть їм уйти від відповідальності. Кстати, звонила Ксения, мама девочки, которую покусал Став. Странно, но адвокаты еще не уладили все дела. Зато хозяева собаки всю вину признали и готовы платить за лечение ребенка. И это справедливо. А на сегодня все. Встречаемся через неделю.